Президент США закликав вшанувати пам'ять жертв голодоморів. Про це йдеться у заяві Джо Байдена, яку опублікувало посольство США. У ній йдеться про те, що Сполучені Штати, цитую, віддають належне стійкості українського народу, який пережив розруху і тиранію, щоб врешті-решт створити вільне та демократичне суспільство. І про те, наскільки важливим є визнання Голодомору в Україні геноцидом на міжнародному рівні, поговоримо із нашою гостею. Леся Гасиджак, виконувачка обов'язків гендиректора Національного музею Голодомору геноциду, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава і доброго дня всім! І одразу от поясніть, от чому нині все більше країн міняють позицію, визнають Голодомор геноцидом нашого народу? І що це змінює для українців? Ну, очевидно, ці країни бачать, для них аргументом і доказом є суть Росії, імперська суть, яка не міняється попри 90 років, які минули. І, на жаль, війна в Україні і ті злочини, які відбуває, які Росія робить сьогодні, вони є аргументами для прийняття таких засадничих рішень парламентами і іншими керівними органами цих країн. На цьому тижні ми маємо бум з визнання, бо ми маємо визнання Голодомору Молдовою, маємо визнання Голодомору Румунією, Ірландією. До слова, 23 листопада вперше в історії молебень в пам'ять про жертв геноциду Голодомору було відслужено на Афоні, за інформацією консульства України в Салоніках. Це теж безпрецедентний випадок. Бо ми прекрасно знаємо, що Афон є достатньо проросійським, там розміщено дуже багато монастирів російської церкви. І ця перша панахида – це також є перший такий місточок, перше рішення. Що це означає для нашої нації? Що це дає таке визнання? В першу чергу визнання Голодомору – це є автоматичне засудження дій Радянського Союзу, російського більшовицького тоталітарного режиму і російського нинішнього режиму в тому числі. А хто має оці страждання, знаєте, сплатити по рахунках, так би мовити? СРСР немає, але є Росія. Як її правонаступниця? Вони самі так себе називають. Так, в чому це може виражатися для тих самих родин, які постраждали, для нашої нації, для нашого народу? Це теж може бути частина репарацій, про які ми говоримо, які ми очікуємо після нашої перемоги над Росією. І от цікаво, що, ви знаєте, порівняно з минулими роками і кількість українців теж змінилася, які вважають Голодомор 32-33 років геноцидом. Нині, за соцопитуваннями, так вважають 93% українців. Існує таке... Я хочу доповнити, що ця цифра насправді останні 10 років є достатньо високою. Тобто вже років з 10, ще до початку війни, яку Росія розпочала в 2014 році, відсоток тих українців, громадян України, які визнавали Голодомор геноцидом, він сягав 85%. Зараз просто він став ще більшим. І це все закономірно, тому що інформаційні кампанії, просвітницькі кампанії і найгірша війна, яка триває в Україні, є цьому аргументом і доказом. Давайте трошки про історію. Зараз моторошні паралелі можна проводити між цією війною і нищенням українців тоді. Я з того покоління, яка знає, що таке Радянський Союз, навчалася, але нас тоді навчали, що Голодомор – це страшне, це був злочин. І нас виховували так, що це не має ніколи повторитися. В Росії так само, наскільки я розумію, людей виховували, і вони теж саме казали. Але чому ж нині вони спокійно сприймають нищення народу, який проживає поряд з ними? Чим це можна пояснити? Історично, генетично? Ну, пояснення цьому є одне єдине. Це величезна сила пропаганди. Пропаганда, яка ґрунтується на фейках, на вигаданій історії, на вкраденій історії. І це є
та могутня зброя, яку використовує влада руками для того, щоб забувати своє населення. І так виростають в Росії цілі покоління тих, хто продовжує говорити, що всі голодували, що ніякого голодомору не було, ніякого злочину не було. І продовжує повторювати сьогодні, говорячи про те, що Україна сама себе обстрілює, Україна сама знищує свої міста. І знову ж таки хочу, щоб ви провели паралелі. Голодом Росія шантажує нині весь світ. Відсутність або брак українського зерна – це пряма загроза продовольчій безпеці. От правду кажуть, що історія повторюється. Такі страшні сторінки. Як ви вважаєте, а от світ нині, сучасний світ, може щось зробити задля свого захисту? Ну, світ, мені здається, що світ і робить для свого захисту. І ця допомога, яку світ надає Україні сьогодні, військова і фінансова, гуманітарна, ну, це є їхня робота, їхній відкуп, їхня роль часткова, яку вони можуть зробити. З іншого, ну, але це не до кінця. Світ може зробити значно більше. Ми всі з вами знаємо, що світ може зробити для того, аби покласти край і війні, і агресію, і всім цим загарбницьким планам, які путінський режим пропагує сьогодні у себе, і які він анонсує на весь світ. Що стосується історичних паралелей, так, це вже було в історії. Росія, тобто влада, ну, влада Радянського Союзу, вона вже вивозила зерно. Так само, як вона вивозила, повторюється історія з вивезенням з України українських дітей. Це теж ми все переживали в 32-33 році, коли мільйони українських дітей були, залишилися живими лише через те, що батьки їх підкинули на залізничні станції, залишили в містах, в сиротинцях, лише для того, щоб вони вижили, але самі померли. Відповідно, виросли цілі покоління, хто не знав свого родового прізвища, хто не знав імені своїх батьків, хто не знав свого імені, коли це були немовлята. І знову це Росія, цей самий механізм геноциду, вона повторює сьогодні. І давайте поговоримо про роботу вашого музею. У ньому відкрилася особлива виставка, присвячена 90-м роковинам. Це експозиція речей австрійського інженеру Олександру Віннербергеру. У 30-ті. Розкажіть, що це за особистість і в чому унікальність цієї виставки? Олександр Віннербергер був австрійським інженером, який працював в 32-33 роках в Харкові. Він був фотографом-любителем і мав з собою фотокамеру Лейка. І мав більше свободи, ніж звичайні інші громадяни Харкова і Української Соціалістичної Радянської Республіки. І оскільки він став свідком злочину геноциду, який був навколо нього, а Харків на той момент був столицею України, в яку стікалися люди з надією знайти порятунок, знайти допомогу, знайти шматок хліба, і там вже дуже часто помирали, він, власне, зробив ці фотографії, на яких зафіксував померлих людей на вулицях Харкова, людей, які конали, черги в Торгсін, куди люди приносили останнє намисто, останню нагороду батька, останню хустку, для того, щоб здати і отримати за це якийсь кілограм борошна чи склянку крупи якоїсь, для того, щоб врятувати свою сім'ю. І дивом цьому Олександру Віннербергеру вдалося вивезти плівки, вивезти фотоапарат з Радянського Союзу, коли він повернувся в Європу. І тому ці речі, які ми експонуємо сьогодні в музеї, ми експонуємо, власне, сам цей фотоапарат, яким ми вони є безцінними доказами, я так розумію, так? Так, абсолютно, абсолютно. Тобто це унікальне. І наша задача їх зберігати, але ми доводимо те, що ми не зламні. І цього разу не вийде у Росії. Я вам вдячна, що ви доєдналися до нашого ефіру. Це була Леся Гасиджак, виконуюча обов'язки гендиректора Національного музею Голодомору геноциду.